Цікаві факти. У США випустили дві срібні інвестиційні монети із зображенням українських національних символів. Номінал монет – 1 американський долар. Ці монети увічнюють мужній опір українських захисників російським окупантам та прагнення українців захистити свою незалежність та суверенітет. На реверсах обох монет зображено жінку, що уособлює образ свободи. Дизайн зворотної сторони монети створено за мотивами ескізу художника та модельєра Адольфа Олександра Ваймана. Свобода, яка йде. У дизайні інвестиційних монет 2022 року є багато українських національних символів. На реверсі першої монети навколо жінки у квітковому вінку майорить синьо-жовтий прапор. А на реверсі друга жінка, одягнена у кольори українського прапора. І йде полем соняшників. Крім того, із соняшників складається вінок жінки, а букет із цих квітів вона тримає в руках. На аверсі обох монет зображено культовий американський орел у польоті. Дизайн аверсу інвестиційних монет цього типу створила художниця Емілі Дамстер. На лицевій стороні другої монети зображення орла, кольорове, виконане у фарбах української символіки. Цікаві факти.